У Краматорську через конфлікт у редакції тамтешньої газети «Привіт» відкрили два кримінальні провадження. Подробиці дізнавалися наші кореспонденти. До кабінету травматолога заходить Валентина. Сьогодні їй роблять першу перев'язку руки. За словами жінки, рвану рану на мізинці вона отримала вчора під час сутички з редактором газети, у якій працює 17 років. Під час розмови з журналістами просить не показувати її обличчя. Нас це повідомили офіційно, приказом все в порядку. А через час виник вопрос по виплатам, які положені по сокращенню. И у нас в дирекции возник вот здесь именно конфликт, несогласие, сколько у меня отпусков, какая должна быть компенсация. Лікарі діагностували у жінки рвану рану руки, забій голови та чисельні садни. Сьогодні рука почала гноїтися. За словами Валентини, сварка із керівництвом виникла через виплати по скороченню. Я сиділа на робочому місці, флешка, на якій у мене знаходиться лична інформація, а також наработки по роботі, була вставлена в системний блок, і я сиділа, працювала. В цей момент підійшов директор, і я зрозуміла, що він йде забрати флешку. Я попыталась його опередити, і тут почалась боротьба, в ході якої я отримала травму. У разі звільнення у зв'язку зі скороченням чисельності або штату працівників передбачена виплата вихідної допомоги. Працівникові виплачується вихідна допомога у розмірі не менше середнього місячного заробітку. Колективним договором також може бути передбачено більший розмір такої вихідної допомоги. За словами головного редактора газети «Привіт» Олександра Толстогузова, жінка сама накинулася на нього через особисту неприязнь. Як її повреждённому, як вона говорить, пальцю, ніякого відношення не маю, я к ней не прикасався, ні за що її не держав. Ні в коем случае не трогал ее, умысла у меня никакого не было ее обижать, потому что мне конфликт на предприятии, на нашем не нужен. Уже на этот момент, когда вышла дата 2 месяцев, сократили 3 работников, выплатив им полную заработную плату, компенсации по отпускам и по всему. И осталось 2 человека. Вот в эти 2 человека была и Валентина Панченко, которой... Нужно было идти в законный отпуск, а потом мы планировали ее уволить. Під час сварки Олександр викликав поліцейських. Чоловік повідомив про те, що жінка незаконно намагалася заволодіти його майном, а саме сумкою. В свою чергу жінка написала заяву на чоловіка щодо того, що він заволодів її майном, а саме флеш-картою. За обома фактами поліцію Краматорська розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України – це грабіж. Наразі проводиться досудове розслідування. Юлія Синельченко, Євген Єжов. Новини на Суспільному.